Я принял. Слушайте, все хорошо. Автобус уже вообще рядом. Были здесь 2 месяца. 2 месяца, да? Да. Ну вот сейчас приехали с ООН, с Красного Креста. Как малыша зовут? Светослав. Светослав, замечательное имя. Все, Святику я кулачок. Давай, кулачок. Все, все. Светик уже на 6 месяцев исполнилось. Вчера, да? Да, вчера, 28-го. Ну, уже еды вам у вас практически не было, да, я слышу? Не было еды. Заканчивалась посетка. Дети постоянно хотели слушать. Знаете, взрослая сатирка. Собственно, пытаемся сейчас эвакуировать людей. Пока еще не стреляют. Бога, раз раненый поедет. Мы здесь будем завтра. Значит, мы будем здесь обязательно. Давайте все, что в этой. Спасибо. И вам всем удачи. Удачи. И здоровечка вам. Добрий вечір всім. Сьогодні в нас дуже радісна новина. Сьогодні третій день спеціальної операції, так званої, яку ми називаємо евакуація «Азовсталь». Вперше за початку війни, з початку блокади «Азовсталі» нам вдалося вивезти понад 100 цивільних. Це маленькі діти, це жінки, а також люди похилого віку. Ірина Андріївна, вам передаю слово. Дякую. Найперше, колеги, вибачте, що ми так мовчали. Ми дуже хотіли, щоб це вдалося. І наша мовчанка була лише заради того, щоб люди вибралися живими, неушкодженими. Те все, що ви чули і бачили, напевно, на пабліках окупанта, не вірте, не слухайте, чуйте і слухайте нас. Більше 100 людей евакуйовано, операція продовжується. Все це сталося завдяки саме контролю президента України Володимира Зеленського, Антоніо Гутєреша, МКЧХ, Міжнародного комітету Червоного Хреста, за що ми їм дуже-дуже велике дякуємо. Але деталі будуть згодом. Вже завтра, я сподіваюся, ми з Давидом Георгійовичем будемо зустрічати наших рідних маріупольців, які змушені були більше 50 днів під завалами, без їжі, без води, без зв'язку. Вірите, вірите, що їх врятують, і ми їх врятували разом з вами, вашою вірою, вашою надією і вашими молитвами. І з головним управлінням розвідки України, звичайно, дуже, і звичайно, наші хлопці-герої з Азову, вони там тримаються. Далі в нас наступна етап операції, звичайно, це вивести всіх інших. Там ще багато людей лишаються, в них багато проблем. Це було перше припинення вогню над Азовсталлю вже 2 доби. Сподіваємося, що далі будемо працювати з міжнародними інституціями і зробимо можливим евакуацію всіх, хто знаходиться на Азовсталлі. Тримаємось, Україна переможе. Всім дякуємо, тримаємось, молимось, сподіваємось. До зустрічі.